Послухати, як б'ється серце півня, побачити на власні очі операцію на шлунку свині та доторкнутися до скелету корови. Цим дивували відвідувачів Олександрійського коледжу Білоцерківського аграрного університету. Замість лекції школярам запропонували екскурсію в майбутню професію. Краще людина буде орієнтуватися із вибором професії, коли вона бачить безпосередньо, з чим вона буде працювати. Тому сьогодні ми, кожна лабораторія підготувала матеріали і лабораторні роботи, дослідження, які вивчають наші студенти, які будуть потім їм корисні в процесі подальшої роботи. І плюс до того, вони самі навіть попробували це зробити, що дійсно це можна робити, експериментувати, що все це необхідно не тільки для професії, а й для особистого власного життя, для своєї сім'ї. В аудиторіях коледжу гостям демонстрували досліди із визначення якості молока, ковбас та консервованих овочів. А ось тут вчили, як легко визначити справжній мед. Ось, сюди, домішки крохмалю. Якщо колір буде, кілька капель йоду ми зробили. Бачите, покажіть всім, що колір не помінявся. Такий же мед натуральний, без домішків. Досліди та екскурсію коледжем проводили самі студенти аграрії. Вони відповідали на запитання майбутніх абітурієнтів. А на спортмайданчику довели, що студентське життя наповнене не лише лекціями та лабораторними роботами. Сподобалося все, але найбільше мені сподобалося це роздивлятися макети різних тварин, побувати в лабораторії, там дуже-дуже-дуже цікаво. Дивилися, як зашивають шлунок тварини. Це, звісно, не всім таке потрібно бачити, але це мені сподобалось. Найбільше мені сподобались технологи, тому що їхня професія дуже відповідальна, вони відповідають за якість продукції, які споживають люди. Поряд влаштували міні-виставку тварин. Показали різновиди голубів, декоративних курей, фазана та породистих собак. Наостанок пригостили кожного козацькою кашею. Пропонували на вибір пшоняну, пшеничну та гречану кашу. Кожна спеціальність готує кашу. І для того, щоб вона була більш смачною і приємною, організували конкурс салатів до козацької каші. Кожна група визначилася, з чим вона буде пригощати гостей. День відкритих дверей в Олександрійському коледжі проводять щороку, демонструють переваги професії технолога, агронома та ветеринара. Викладачі запевняють, аграрні професії користуються незмінним попитом на ринку праці Кіровоградщини. Ірина Гайдук, Максим Очинаш, телевізійні новини СІБІН.